минулого тижня Верховна Рада таки проголосувала за збільшення податків. В уряді кажуть, що до кінця наступного року це додасть до бюджету близько 200 мільярдів гривень. Про те, як нововведення позначиться на житті країни, міста і кожного з нас, говоримо із докторкою наук державного управління, професоркою Дніпровського державного аграрно-економічного університету Таїсією Крушельницькою та заступником міського голови Дніпра з фінансово-економічних питань Володимиром Міллером. Вітаю вас. Вітаю. Минулого тижня Верховна Рада таки ухвалила законопроект про підвищення податків. Наскільки таке рішення, на вашу думку, економічно обґрунтовано та виправдане? Як би голосувати довелося вам? Як би ви це зробили та чому? Тут два питання. Ну, можливо. Значить, наскільки обґрунтовано? Бюджет, очікується, що бюджет буде прийматися на 25-й рік ще з більшим дефіцитом. І тому, звичайно, що уряд шукає різні варіанти, кроки, точніше не так, думає, як наповнити бюджет, отак скажемо. А тепер щодо другого питання, як би я голосувала? Перш ніж виносити таку пропозицію, уряд мав би розробити якісь альтернативні дії. Скоротити пільги, наприклад, там, дати більш можливостей для бізнесу за рахунок якихось державних програм, переглянути, можливо, оподаткування монопольних корпорацій. Ну, і тоді б, коли оце все вичерпано, вийти, як японські компанії, кажучи уряд, вибачте, але нам доведеться підняти податки таке. Тоді б голосувала за. Ну, це таке простіше рішення, да, пошуку коштів. Це простіше рішення, воно лежить на поверхні. І якщо ми згадаємо історію роботи Верховної Ради будь-якої каденції, так, то ми пам'ятаємо виступи, енергійні, емоційні виступи, як розділити бюджет. І практично немає, окрім підвищення податків, не піднімаються питання, як наповнити бюджет. І оце наша основна проблема щодо цього закону. Ну, добре. Ухвалені зміни до податкового законодавства, ну, торкнуться всіх без винятку. Кожного робітника, так, кожного підприємця і кожного підприємства. Кому найбільше доведеться затягнути пояси? Ну, відповідь очевидна. Найбіднішим, найменшим, фізичним особам, особливо малозабезпеченим, малому бізнесу. Фізичним особам-підприємцям ви маєте на увазі? Ні, я маю на увазі фізичним особам, людям, які працюють на зарплату. Тому що суттєве підвищення насправді на 30,5% військового збору – це суттєве підвищення оподаткування. І фізичним особам-підприємцям. А це буде їхнім коштом? Ну так, звичайно. Це буде за рахунок фізичних осіб-працівників і фізичних осіб-підприємців і взагалі бізнесу. А якщо казати про заробітну плату, вона ж от така, є 5 копійок, а є 500 тисяч гривень у суді, наприклад. Ну, або взагалі в інших державних службовців 100 тисяч зарплати і там ще 200 премії. І тепер що? А наглядові ради, пам'ятаєте, там? Там взагалі по мільйону. Хоча це наглядова рада, це громадський нагляд, це повинно взагалі все безкоштовно бути. Так я до чого веду? Я веду до того, що перш ніж виносити цей закон, треба було все-таки зняти пільги. І подивимося, заробітна плата більше 15 мінімальних заробітних плат. Це 120 тисяч. Не оподатковується єдиним соціальним внеском. Не оподатковується. Чому? Пільга така, все. Все. Розумієте? І оця зарплата, що ви сказали, 500, чи наглядова рада мільйон, чи 200-300, вона оподатковується тільки в розмірі 120 тисяч. Тобто, де наповнити пенсійний фонд? Ось вони, гроші, лежать на поверхні. Але ми їх не беремо. Ми йдемо... Та в них і пенсії такі, що... Ну, пенсії не оподатковуються взагалі. Да. Ну, але ж вони беруться взагалі, якщо брати державних службовців, а брати суддів, то вони беруться, не нараховуються не по закону про державне соціальне пенсійне страхування, а по специфічним законам. І там і ставки, другі пенсії, інші. А наповнюють оцей пенсійний фонд, откуда сплачуються, громадяни. Ну, і малий бізнес. І малий бізнес, який оцим законом
спотворюється. Кажучи про цифри, розрахункові цифри податкових змін, вони такі. Цього року додатково до бюджету, ну, в уряді так кажуть, надійде 58 мільярдів гривень, у наступному 137. От враховуючи усі особливості нашої економіки, нашого бізнесу, чи можна реально розраховувати на такі цифри? Ну, мені достеменно невідомо, якими методиками вони користувалися. Але якщо взяти, наприклад, рівні надходжень основних податків, по яким пропонуються збільшення, то по військовому збору ми отримаємо, ну, приблизно 1,2 мільярда, можливо, надходження. А по який там за рік? За рік. Я порівнюю з тим, яке було надходження в попередні роки. Угу. От якщо ми збільшимо його настільки, ну от буде приблизно так. Далі, що там ще у нас був, які там ще податки у нас були? А, оподаткування банківського сектору. Це потужна штука, і це давно треба було зробити. Цього року банки там надприбутки. В надприбутках вони, ну, якщо за 23-й рік, бо ми ще за 24-й повністю не бачимо, за 23-й рік цифра приблизно прибуток 86 мільярдів чи щось така цифра. Прибутку. І якщо його, звичайно... 50% оподаткують. Значить, ну, візьмемо 100, буде 100 в цьому році, да? Ну, приблизно так візьмемо. І якщо обіцяють оподаткувати, ну, от ми, можливо, за рахунок цієї цифри дотягнемо до певної суми. Якщо припустити, що кількість грошей в країні, ну, величина постійна, якщо припустити, що їх не друкують, посмішка, вона каже сама за себе, то хто недоотримує вилучені новими податками мільярди? Тут два процеси ми розглядаємо. Які? Тут процес обігу грошової маси. Так. І да, ці гроші, ну, умовно кажучи, в певному релевантному періоді за якийсь там час, вони да, постійні. Надходження може відбуватись, як ви сказали, за рахунок емісії, або, можливо, за рахунок надходження від експорту, валютної виручки. І, власне, оподаткування на це не впливає. А другий процес, який ми розглядаємо, якого торкається оподаткування, то це генерація доходу. І генерація доходу відбувається, як класик говорив, це уречевлена праця, вона взагалі-то відбувається поза грошовим обігом. І насправді, якщо розглядати оцей закон про підвищення податку, то він певною мірою навіть сприяє тому, щоб у нас, наприклад, зменшився дефіцит бюджету, а відтак зменшилась інфляція. Тобто, в цьому якраз сенсі, тут можна позитивно його розглядати. Але якщо говорити про генерацію доходу, то підприємець втрачає частину свого доходу у вигляді додатково виручених податків. І, звичайно, от в цьому сенсі суттєво втрачає весь бізнес. А от дивіться тоді, реальна життєва ситуація. Я, наприклад, підприємець. Мене обклали додатковими податками, підняли ціну на паливо, підвищили тарифи на воду, електроенергію, комуналку. Як ви вважаєте, от, чиїм коштом я, підприємець, метою якого є отримання прибутку, оплачуватиму ці додаткові витрати? Своїм коштом або працівників і клієнтів? Ну, якщо ви меценат і мета вашого бізнесу – соціальний ефект, то, звичайно, за свій кошт. В світі ви такі випадки є. Таких знаєте? А, ну, в світі такі випадки є. Ну, є. Ну, в світі так, да, в світі є. Але ж суть підприємницької діяльності в отриманні прибутку. Так, я сказав. І якщо збільшуються видатки, а це витрати додаткові, так, то вони, звичайно, лягають в ціну. І тоді уже покупець вашої послуги чи вашого товару буде сплачувати ту різницю, яку на вас, як відповідальність, поклала держава у вигляді податків. Ну, це взагалі-то абсолютно природньо. Проект закону передбачає ще встановлення воєнного збору для ФОП платників єдиного податку 1, 2 та 4
групи на рівні 10% розміру мінімальної заробітної плати. Це 800 да. гривень. І це найбільший розмір да. воєнного збору. Як це вплине на доходи підприємців і взагалі на їх спроможність вести бізнес? Особливо, що стосується дрібного бізнесу. Насправді, ті податки, які існують для малого бізнесу, вони вже великі. Тому що фізична особа-підприємець – це самозайнята особа, так. яка виживає. То, що ми бачимо, що їм там мільйон дозволено на рік доходу, це насправді доходу. А це насправді це дозволено, копійки, лише. А його ж треба отримати. Так, так. А треба отримати доход, не отримати доход, є в тебе продажі, немає. Треба заплатити податки, бо така система. І підвищення ще на 800 гривень податку – це дуже, дуже велика проблема. І ми говоримо справді про виживання. На початку, якщо пам'ятаєте, пандемії заборонили відвідування там дрібних магазинчиків, кафе, перукарень. І це дуже сильно рубануло по бізнесу. І дуже багато підприємців закрили свої бізнеси. Це був початок такого масового закриття дрібних підприємців. Війна посилила цю ситуацію через безпекові умови, через відсутність покупця на певний специфічний товар. Через демпінг цін в супермаркетах і так далі ще більше закривається малих бізнесів. Додаткові 800 гривень – це, здається, можливо, комусь смішна цифра, хто отримує 100 тисяч зарплати і ще скількись премій. А для підприємця це може бути ключовим. І ми отримаємо дуже багато закритих бізнесів, на жаль. Я думаю, це мій прогноз, що це станеться найближчим часом. Ну, це ж не таємниця якась там економічна. Так, ні. Звичайно. А зараз про те, як підвищення податків позначиться на економіці Дніпра, на його бізнес-середовищі, на міському бюджеті і на кожному з нас, ми поцікавимося у заступника міського голови Дніпра з фінансово-економічних питань Володимира Міллера. Потім продовжимо розмову в студії, не перемикайте. Вітаю вас, пане Володимир. Вітаю, дякую за запрошення. На ваш погляд, які плюси та які мінуси для бізнес-середовища, для мешканців Дніпра очікувати від податкових змін? Ну, якщо ми трошки питання перегорнули на бізнес-середовище, то, звичайно, на бізнес-середовище це буде додаткове податкове навантаження. Це одностайно, і з цим сперечатися ні про що. Це додаткове навантаження на бізнес. Але в умовах війни я вважаю, що це один із елементів, один із інструментів державної політики для підвищення платоспроможності обороноздатності країни. Якщо ми повернемось до початкового формулювання питання, як це скажеться на бюджеті міста Дніпра, то тут є позитивний і негативний. Але в обох випадках є нульовий результат. Тобто нічого для нас в плюс не буде і в мінус так. Тому вважаю, що в сьогоднішній ситуації це не самий поганий розвиток подій. Ми підвищення цих податків ніякого додаткового нам ресурсу не дасть, але і не забере. Всі ці податки стосуються виключно попадають виключно в державний бюджет, і платниками їх є виключно бізнесові структури або фізичні особи. Тобто на місцевий бюджет додаткового навантаження не буде. І це в сьогоднішніх умовах, за це велика також подяка нашим керівникам, оскільки, якщо б трошки інша була модель, то ми могли б теж частину наших коштів лишитись. Саме про ці зміни можна сказати, що вони нейтральні для міського бюджету, але вони є додатковим навантаженням на бізнес, і вони в якомусь такому державницькому погляді вони можуть мати місто, можуть бути виправдані. Яким чином це вплине на фінансування міських програм? Прямо ні. Можуть бути такі якісь побічні дії. Якщо навантаження на бізнес буде неспідставне з прибутковістю цього бізнесу, і бізнес той
згорнеться, то, звичайно, це буде мати негативний наслідок. Але, судя по тим змінам, які я тут бачу, я думаю, що це нормальний. Це такий важкий, але виправданий крок для держави на сьогодні. Це, звичайно, не вирішить всіх питань держави. Це, звичайно, не є панацеєю ні від війни, ні від економічного нашого сьогоднішнього становища. Але це один із кроків, якщо він буде робитись системно, структурно, в сукупності з іншими кроками по відновленню економіки і відновленню нашої індустріальної потужності і якимось скороченням невиправданих витрат і таке інше, то це, ну, цей крок має місто бути. А як іде підготовка нового бюджету? Це більш складне питання, бо в наших керманичі є ще декілька кроків, які не пов'язані прямо з підвищенням податків, але які можуть дуже суттєво вдарити по спроможності місцевого самоврядування. Це питання реверсної дотації. Ми багато разів з вами його обговорювали. Складне питання. Ну, це таке вилучення коштів у спроможних громад і їх передача неспроможним, якщо дуже-дуже спрощено. Тобто, у нас декомунізація йде в перейменуванні вулиць, а принцип від кожного по спроможностям і кожному по потребам ще комуністичний, він ще діє. Тобто давайте заберемо у багатих і віддамо бідним. І якщо ця реверсна дотація буде в наступному році знов запроваджена, вона сьогодні на стопі, на паузі, на час війни, оскільки це було компенсаторним механізмом, коли забрали військове ПДФО, і зараз ми на плаву. Але якщо, і це закладено в проєкт бюджету, якщо ця дотація повернеться, ну для нас це 3 мільярди додаткових витрат, а це майже всі кошти, які ми маємо на незахищені витрати. Наступний важкий крок – це 4% ПДФО. Як то теж ми багато разів обсуждали, ПДФО розподіляється на три реципієнта. 64% отримує місцеве самоврядування, 21% держава, 15% обласний бюджет. Колись, в 22-му році, стало 64%, до того було 60%. Чому стало 64%? Бо був підписаний меморандум між урядом, асоціацією містом, асоціацією конгресів місцевого самоврядування при президенті і ще цілим рядом там наших відомих організацій в сфері енергетики був підписаний меморандум, який казав, що ціна за газ для населення, ну, в перекладі на опалення, буде незмінна, і за це міста отримують компенсацію у вигляді цих 4% додаткового ПДФО. Меморандум на сьогоднішній день продовжує діяти, ціна для населення не підвищується, але чомусь в проєкті бюджету на наступний рік ці 4% в нас забрали і переспрямували в державний бюджет. Це ще 1 600 000 мінуса з нашого бюджету. І виправдання того, що це робиться, пан Гетманцев, здається, казав, що це робиться тому, що міста і так багаті, в них багато залишків на рахунках. Ну, таке. Меморандум продовжує діяти. Ціна на газ і для опалення для населення не підвищується. В містах багато залишків коштів, тому що 590 постанова не дає їх оперативно використовувати там за цілим рядом причин. І цей касовий залишок, який на кінець року, його не буде. І аргументувати цими залишками ці вилучання 4%, при тому, що ми, як сторона меморандуму, свою сторону угоди продовжуємо виконувати, ну, це не бізнесово, не чесно, не партнерські і взагалі неприпустимо. Третя позиція заключається в тому, що разом з військовим ПДФО з нас забрали силове ПДФО. Тобто поліціянти, прокурори, Служба безпеки, ДСР, ДБР, всі органи силові, МЧС, які розташовані в містах, і являються мешканцями міста, тут їх діти ходять, садочки, в школу, в лікарні, користуються міською інфраструктурою. Але чомусь ПДФО з цих людей також перерозподілено в державний бюджет. Мотивація така, а ми не можемо розділити код. Воно все йде по одному коду бюджетної класифікації, ми не можемо
це розділити. Ну, це рівень пояснення такий досить примітивний, тому що для деяких статей доходів і витрат бюджету є такі коди, там де обліковуються досить специфічні такі вузько направлені речі. Тобто розділити код, ну, один внутрішній нормативний документ державного казначейства і може ще якась постанова Кабміна, яку ініціює Мінфін, могла б врегулювати це питання. Але на цьому ми теж втрачаємо близько 400 мільйонів. Тобто це виклики. Ми розуміємо, що виклик з силовим ПДФО, може він і не повернеться, бо ми так 2 роки це вже ковтнули. Але за реверс, за 4% місцеве самоврядування буде дуже серйозно і суттєво боротися. Тому що якщо цього не буде, звичайно, всі соціальні гарантії, всі захищені видатки бюджету ми будемо виконувати. Це наш святий обов'язок перед населенням, перед вразливими категоріями, перед дітьми, перед хворими, перед літніми людьми, перед всіми тими, хто отримує соціальну допомогу. Але що стосується інших витрат, благоустрій, вивоз мусора, ремонт і уборка доріг, ремонт житлового господарства, ліфти, якісь там відновлення гідроспоруд, міського озеленення, освітлення, всі ці функції виконувати буде ні за що. І хоч час зараз є така, такий тренд, всі гроші на ЗСУ, і це тренд має місце бути, але вимоги містян перед міськими керманичами і перед міським господарством щодо забезпечення комфорту їхнього буття ніхто не відмінював. І в нас дуже багато скарг, заяв на те, що мешканці міста вимагають дотримання тих умов комфорту, в яких вони хочуть жити в нашому мирному місті. Ми, дивлячись на те, що ми близько до фронту, позиціонуємо себе як місто, яке не окуповане, на щастя, не є жертвою щоденних артобстрілів. І це також є інструментом для зберігання бізнесу і для зберігання дохідної частини бюджету. Бо якщо ми будемо казати всім, що у нас місто, в якому майже війна, і ми всі повинні затрати переорієнтувати на фронт і благоустройством, і комфортом мешканців не опікуватися, то в нас не буде ні мешканців, ні бізнесменів, ні грошей навіть на допомогу ЗСУ. Ну і так, для розуміння, цього року наші витрати на війну складуть близько 2 мільярдів гривень, з яких там мільярди та витрати, які будуть напряму на допомогу Збройним силам і їх там частинам, і МЧС, і так далі. А десь мільярд – це витрати на війну, які пов'язані з цивільним сектором, це будівництво укриттів, це компенсація витрат на відновлення руйнувань після ракетних обстрілів, це матеріальна допомога мешканцям, які втратили житло або здоров'я внаслідок цих руйнувань, ну і таке інше. Добре, і ще одне питання. Ви казали, що бізнесу буде важче, це очевидно. А чи є у міста, у міської влади механізми якось міксувати нове податкове навантаження на місцевий бізнес? Механізм, який в нас є, ми вже задіяли на початку війни. Ми трошки готували наших основних роботодавців в частині податків на, ну, там, майнових податків. Земля, майно, і тим самим забезпечили зберігання кількості робочих місць, за якими через ПДФО отримуємо нашу левову частину податків. В нас є там цілий комплекс податкових пільг по нашому індустріальному парку, який ми, не дивлячись на війну, продовжуємо підтримати цей проєкт, і ми навіть виграли грант державний 150 мільйонів на продовження будівництва цього парку. І якщо бізнес, наші бізнесмени будуть мати бажання розвивати свій бізнес з застосуванням безлічі пільг, то ми можемо дати для цього майданчик. Ну, взагалі, то якісь потужні інструменти, потужні пільгові інструменти в місцевому самоврядуванні відсутні, тому що, ну, податковий кодекс
тільки в деякій частині він має податки, які встановлюються місцевим самоврядуванням. Основні податки все ж таки встановлюються на державному рівні. Окрім того, для бізнеса наше головне завдання, і це не я, не моя ідея, ми спілкуємося з бізнесменами і великими осередками бізнесовими, і там з гаузерами, айтішники, підприємці, середні і дрібні, і у всіх більше запит не в тому, щоб ми давали якісь пільги по податку, а в тому, щоб ми створювали те середовище, в якому їхні клієнти, їхні замовники, їхні партнери будуть не боятися з нами працювати. Будуть давати їм замовлення, не боятися співпрацювати, укладати договори, їм зараховувати гроші на рахунки. Оце запит. Створіть нам таке середовище, щоб наші партнери з нами не боялися співпрацювати. І ми от у цьому ми намагаємось do our best. Дякую. Дякую вам за інформацію, за розмову. На все добре. А ми продовжуємо. А яка вірогідність того, що певна частина бізнесу піде в тінь? Наскільки може збільшитися в Україні доля тіньової економіки? Ну, достеменну цифру важко сказати, да. Але те, що це станеться однозначно, те, що зарплата, у нас же тінь різна, цілком в тіні, так. І в тіні заробітна плата. Так. Заробітна плата ще піде в тінь, тобто вона не підніметься нагору, щоб не сплачувати ці податки. І ми Вона піде в конверти. Да, вона піде в конверти. Це на там майбутнє пенсійне щасливе цього робітника сильно впливає, але сьогодні треба вижити. Тому працівники на це погоджуються. І виявляється, тут же ж така штука, як інерція. Тобто зараз буде війна переходу підприємств в тінь або закриття для ФОПів, а виходу з тіні не відбудеться швидко. Це не можна зробити за от підписали і лавіна вниз пішла. А назад же ж хто вже не знає, як не платити податки, то він не буде їх не платити. Так. І це велика така дуже вада в нашому суспільстві, що замість підтримки бізнесу, таки дрібного особливо. Про великий бізнес зараз ми не говоримо, тому що великий бізнес так, він на інших чому правах. Чому так роблять вони? Якщо все відомо, це ж... Ну, тут є багато підводних камінців. Потрібні гроші до бюджету. А якщо потрібні гроші до бюджету, то, знаєте, як ото історія з продажем редиски, да? Купив пучок редиски, продав пучок, купив два пучка редиски і так далі. На цьому не заробиш. Ну, в кращому випадку мільярд ми отримаємо на цьому податку. В кращому. А що втратимо? А для того, щоб заробити, треба взяти щось велике. Ну, в тій історії спадок отримати. Так. А в нашій історії це оподатковувати великі підприємства, позбавити пільг на електроенергію на сьогоднішній день великі підприємства мають. Вони кажуть, ой, ми закриємося. Хвилиночку. Так малому бізнесу треба закриватись, а великий буде далі сидіти на пільгах. Це несправедливо. Ну, і от це питання, от там на перше питання, чому б я не голосувала за цей закон? А як це вплине на великий бізнес? Ну так, ну опосередковано, ну не катастрофічно. Тому от чому не робиться питання риторичне до нашого законодавця? А гроші там. У великому бізнесі. А тут тільки, розумієте, там гроші, а тут витрати на адміністрування податків. Бо всіх цих дрібних треба зібрати звіти. Там щорічний, щомісячний буде тепер звіт по якомусь податку. Mm. Да. Це ж звіти треба зібрати. Це ж яка робота буде? Замість того, щоб скоротити неефективні оці інституції, в тому числі частину податкової, яка займається оцим обслуговуванням дрібних оцих фізичних це осіб. Да, це ж треба обслуговувати. Це ж гроші, це ж не безкоштовно. Так. І тоді виходить у нас така ситуація, щоб залишились тільки великі, а маленькі там онлайн не здавали звіти і так далі. І великих легше обслуговувати, більша сума і так далі. Ну, це очевидна річ, яку чому не роблять, я не можу вам сказати, бо нема ще, політичної волі, ми раніше ще казали. Є АЗС, яким зробили авансові внески з податку на прибуток, авансів.
А якщо додати сюди недавно підвищення акцизу, то неважко уявити, що буде з цінами. Підвищення ціни, зрозуміло. А потім і на все інше. Ну, давайте розіб'ємо це теж на дві штуки. Аванс. Так. Аванс – це, в принципі, практика адміністрування податку на прибуток, яка вже використовувалася, застосовувалася, ми так. з цим боролися. Це не нове, так. Це не нове і це, ну, як би сказати, не катастрофічно. Дуже негативно впливає це, бо вимиває обігові кошти у підприємств будь-якого, в тому числі АЗС. Але це не катастрофічно, частину доходу це не вилучає. Насправді. Так. А от що стосовно, що там у вас друга частина підвищення акцизу, так. О, отут перерозподіл відбувся. Тобто частину акцизу, значить, у вигляді цього податку держава забирає. Значить, що продавець робить? Він на цю збільшує на цю і трошки з походом значить, збільшує ціну на нафтопродукти. А за цим продавцем і всі інші. Ну, нафтопродукти, які користуються це ж звичайно, паливом, звичайно. А паливом користуються всі, починаючи від сільського господарства, вирощування. Це майже вся, вся логістика, все пересування, соціальний транспорт, суспільний транспорт, особистий, все. Тобто це, ну, це така дуже якби економікотвірна галузь. Енергетика і паливо. Тому туди будь-яке втручання, воно знову ж таки приведе до тіні. Що ми отримаємо? Меншу якість палива з більшою ціною. Будемо підсумовувати. Давайте. Скажіть, на ваш погляд, які плюси та які мінуси чекати нам від нового закону і податкових змін? Головне, як підвищення податків в цілому позначиться на купівельній спроможності кожного з нас. Це ж головне. Це головне. Плюси. Плюсів небагато. Ну, один із плюсів те, що уряд зробив спробу, і Верховна Рада його підтримувала, стосовно зменшення дефіциту бюджету. Ну, це добре. Так. Ну, хоч може не дуже, не та дія, яку б ми хотіли з вами. Ну, принаймні, це непогано. Мінуси. Мінуси це те, що це знову залізли в карман до найбідніших. Люди, пенсіонери опосередковано, фізичні особи, підприємці і весь дрібний бізнес насправді дуже сильно вдарений цим податком і зменшили їх дохід, і це велика проблема. Ну, і що ви там сказали? Купівельну спроможність. Купівельну спроможність, ну, це я практично вже відповіла, що якщо люди збідніють, то купівельна спроможність зменшиться, буде менше продано товарів, буде менше податків, буде менший валовий внутрішній продукт, і загалом все стане трошки менше. Тому для того, щоб цього не було, треба все-таки озирнуться на галузі, які треба підтримувати. На сільське господарство, в мене про нього болить, бо я представляю Державний аграрний університет. Бо якщо ми говоримо всі про енергетиків, і це дуже важливо, що вони працюють, але ми не говоримо про сільське господарство, це значить, що вони дуже-дуже добре працюють. Якщо ми щодня приходимо і купуємо буханку хліба, і нема, слава Богу, в Україні, 10-11 рік війни, нема перебоїв з хлібом і з іншими продуктами, це значить, галузь працює. А там конкуренція, а там енергетика, а там податки, а там ще щось інше. І насправді, держава мала би підтримати такі галузі ключові. Не тільки одну якусь галузь монополістичну, а всі галузі підтримувати. І на це знайшлися б кошти. Ну, ми кругом бачимо, як вони витрачаються неефективно. І я не кажу про корупцію. Я просто про неефективне витрачання коштів під час війни. І ми б зрозуміли з вами, що насправді є гроші в державі. Є. Навіть на 11-й рік війни вони є. І ми маємо їх взяти за допомогою підживлення бізнесу. От до цього я і закликаю. Дякую вам, пані Таїсі. А я дивуюсь, чому такі фахівці, як ви, наприклад, тут, а інші фахівці десь там. Бо таких не люблять. Дякую, дякую вам. І мені залишається додати, що не дивлячись на те, коли буде
закон ухвалений остаточно, він набуде чинності, я прочитав заднім числом, з 1 жовтня. Ну, ще 1 жовтня не наступило. Ну, ще й не прийняли, так. Да. А ну, що ж, його ж не прийняли. Да. Дякую вам. Дякую. Да, і я вам дякую, дуже приємно. Запрошуйте. Так, обов'язково. Що, воду вашу безкоштовну я вип'ю. Авансовий внесок не треба. Не треба, я зрозуміла. Не треба.